До безгазового існування мешканці приватного сектору не те, щоб готові, але у відчай не впадають. Ми ж, в свою чергу, сьогодні розпитали покравчан, як вони планують жити без блакитного палива. В напівпорожньому Покровську про газ та його ймовірну відсутність чули всі. І подолавши вже не один десяток труднощів, готові побороти газову проблему. Причому до такого розвитку подій дехто виявився готовим заздалегідь. Электропечка купили, все. Расскажите, где купили, за сколько? Еще до этого времени купил. Вот печка, которую мы топим. Вторая электропечка просто там, где мы находимся. Вот печка, топлю. Світлана палить у грубці, бо в будинку холодно. Місяць родина жила на чужині, поверталася додому, коли вже було відомо про можливість перебоїв з газом. Це її не зупинило. Ми вчора повернулись з Уманського району. І ми оттуда прямо привезли. Ми там купили і привезли електропічку. Альтернативою міг би стати газ в балонах, але знайти паливо нині ще той квест. Кирпичики поставимо, металічну сітку на кирпичики, будемо готувати, що робити. Газові балони, електроплітки не розставлюєте. А де газові балони заправляти, де їх брати? Біля АЗС, де є у продажу газ, збираються величезні черги. Артем за 4 роки роботи не бачив стільки автівок, як за останні 80 днів. По обіді клієнтів мало, а балони вони взагалі не заправляють. Ми балони взагалі не заправляємо, тобто зараз без талонів заправляємо до повного. Так що Артем у випадку чого буде жити без газу. Ну, купимо, якщо що, печку електричну і все. Не чекає до останнього Тетяна. Сьогодні ввечері вони з чоловіком тестуватимуть його винахід. Ну, муж придумав в своїх домашніх условиях, робимо таку уличну буржуйку. Зверху будемо ставити котелок і готувати кушати хоча б кипяточок або суп. Ми от з сусідами вместе скооперувалися і будемо вместе, так сказати, держатися, видержувати ці трудні часи і буде все добре. Її чоловік колись зробив коптильню, а зараз допрацював її і вийшла така собі сучасна пічка, яку і на замовлення не соромно зробити. Вдруг что-то света газа не будет, вот, пожалуйста, котелочек, сейчас приварим, костер распалил, и можешь и кушать сразу готовить, и можно сразу и шашлык жарить, как говорится, ну, одновременно. Ну, а что, как-то выходить из положения ж надо. Дровами запаслись, пічка буде, тож відсутність газу переживуть без проблем. І поки немає роботи, каже пан Олександр, можна такі буржуйки і на продаж виготовляти. Вешаєш м'ясо, рибу, все, пожалуйста.